У Збройних силах України триває планова робота проходження молодим поповненням курсу молодого бійця, після якого призовники клянуться вірно служити українському народові та стають справжніми захисниками вітчизни. 5 травня у військових частинах Севастопольського гарнізону відбулися ритуали складання військової присяги. Громадяни України, які призвані або добровільно вступили на військову службу, приймають військову присягу на вірність народу України. Її складають в урочистій обстановці зі зброєю в руках. День складання військової присяги для військових належить до тих свят, які залишаються у пам'яті на все життя. Для кожного чоловіка присягнути на вірність своєму народу – це початок нового періоду життя. 138 військовослужбовців строкової служби радіотехнічної бригади, де командиром полковник Сергій Дубінцев, звичайно ж, не стали виключенням. Урочистості проходили за традиційним ритуалом. На святковому мітингу привітали юнаків, командир частини, ветерани, представники Гагарінської райдержадміністрації, комітету солдатських матерів, рідні і близькі. Дозвольте від себе особисто та від всього особового складу бригади привітати вас з приведенням до присяги молодого поповнення призову «Весна-2012». Служба в Збройних силах України завжди була, є та буде почесним обов'язком кожного чоловіка, кожного громадянина країни. Ви почали свою військову службу в кращій радіотехнічній бригаді Повітряних сил Збройних сил України. Початком служби однією з найважливіших її складових є прийняття військової присяги. Присяга – це клятва добросовісна, самовіддана служіння своїй батьківщині. Сьогоднішній день залишиться у пам'яті кожного солдата, який приймає присягу. День, як саме відповідальний. Напередодні Дня Перемоги бажаю всім міцного здоров'я, щастя і шани, ясного неба та віри у славетне майбутнє України. А молодим солдатам повернутися додому мужними, які з честю виконали свій громадський обов'язок перед батьківщиною. Нехай на благословенній землі завжди панує мир, спокій та добро. Зі святом вас! Останні хвилини перед початком урочистого ритуалу для кожного сповнені почуттям гордості і відповідальності. Слова клятви захисника вітчизни набули глибокого змісту. Відтепер від цих майбутніх захисників вітчизни залежатиме безпека держави, спокій і благополуччя її народу. Привітали солдатів зі святом і представники духовенства, благословивши їх на подальшу службу. Склавши присягу, воїни пройшли урочистим маршем, після чого за традицією звільнення у місто. Для батьків нового набору день присяги теж надзвичайно особливий. Хлопці, які донедавна були просто дітьми, тепер вступили на шлях змужніння. Звичайно, серця батьків переповнені і гордістю за синів, і радісним хвилюванням. З Сумської області приїхали к сину на присягу. Я вважаю, що служба в армії, син також, це почетна обов'язаність кожного громадянина України, і не тільки України. Він хотів піти в армію, віддати свій долг родині, чому-то навчитися, возмужати. І були у нього, звісно, такі остаться на контракт, но то еще по ходу службы он посмотрит. Я думаю, что по ходу службы он все это дело сам осмыслит, поймет. Конечно, сейчас армия, без армии, я бы сказал, даже на гражданке трудно работу найти нормальную. Армия, как говорится, даже защищает честь человека, считается, что он здоровый, полноценный, смелый, умелый, боевой. И закалку дает только армия. Другое, я считаю, ничего закалку такую не даст. Я понимаю, что это надо, что это его желание. Как он сказал, значит, его выбор. Это его выбор. Хотя, да. Девчина, так? В армию да. Так. Будете чекати его? Чекаю, чекатиму. Звичайно, чекатиму. Попереду у юнаків напружений ритм життя. З першого дня їм належить стійко переносити труднощі військової служби, навчатись приймати вірні рішення в будь-яких умовах. Тож сподіваємось, що черговий призов надійно охоронятиме повітряний простір України.